ранку, прокидайтеся з нами, як завжди. О цій порі програма «Новий день». І у студії для вас працює Олександр Остаповець та Ольга Ціпсанова. Доброго ранку, на годиннику 7 ранку, і це означає, що ми вже готові вас дивувати, готові вас розважати навіть трішечки, говорити про цікаве. І на календарі 24 липня, вівторок. Отож, поїхали! До Вінниці з'їхалися 22 студенти технічних університетів з 13 країн світу вивчати урбаністику нашого міста, а також проєктувати площу Василя Стуса. Освітній курс розпочався 20 липня і розрахований на практичну роботу. Ну, так цікаво буде, друзі. І, звичайно, що включає в себе навчальна програма та на що сподіваються лектори-урбаністи, обговоримо сьогодні з гостями нашої програми. До нас у студію завітають організатори проєкту Ксенія Писаренко та президент міжнародної організації BEST у Вінниці Олександр Якімцев. Ми про це поговоримо, вони нам розкажуть, що, як це має бути. В чому... Як зустрічали студентів, вони вже є. З 13 країн, ось. І, звичайно, ну, поділяться, можливо, якимись секретиками, планами. Ну, будемо їх розпитувати про всілякі такі цікавинки їхньої роботи. Ну, а поки що давайте подивимося, чи порадує нас погода на сьогоднішній день. Це традиція, з якої ми розпочинаємо нашу ранкову програму. Тож, дивимось. У вівторок, 24 липня, у Вінницькій області прогнозується мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощ, можливі грози. Температура в день становитиме 22 градуси, вночі прогнозують плюс 17. На півночі мінлива хмарність, йтиме дощ із грозою. Денна температура повітря становитиме плюс 22, нічна 17 градусів. Дощ із грозою на заході. Тут синоптики обіцяють в день 23 градусів тепла, вночі 17. Хмарно з проясненнями буде на півдні. Синоптики прогнозують сильний дощ. Температура повітря в день становитиме плюс 26 градусів, вночі плюс 18. На сході хмарно, прогнозують дощ із грозою. В день позначка термометра сягне плюс 26, нічна плюс 18. Дощ із грозою буде у центрі. Хмарна погода буде триматися до самого вечора. Стовпчики термометрів фіксуватимуть в день плюс 23, вночі до 17 градусів тепла. У Вінниці мінлива хмарність. Синоптики прогнозують дощ із грозою. Температурний максимум у день становитиме плюс 22, вночі знизиться до 17. Дощі та грози синоптики прогнозують до кінця тижня. Хто ще не бував у Бразилії, Парагваї, Уругваї чи Аргентині, але дуже хоче, знайте, там клімат такий, як в липні цьогоріч в нас. Повітря насичене та перенасичене теплом та вологою. Відносна вологість повітря сягає 80-90, а то й 100%. Тож, хто бажає в цій країні, можете відчути в нас, в Україні, таку погоду. А допомагає нам відчути теплий клімат вологий циклон Галіна. Такий циклон, до речі, це так, як звикли називати різні там природні явища, там жіночими іменами, там урагани, особливо там в Америці, це в них така фішка. Але, друзі, сьогодні, мені здається, коли я вранці йшов до студії, мені здається, що вологість повітря в нас 120% просто. Ну, от я пройшов 100 метрів, вже майже був мокрий. Але от, в чому парадокс? Італія, наприклад, вона потерпає від спеки та засухи, бо стовпчик термометра там уже сягнув 42 градусів за Цельсієм. На Сардинії температура наближається до 50 градусів. У зв'язку із спекою у 27 містах країни встановили найвищий червоний рівень небезпеки. І, скажімо так, синоптики навіть не знають, коли стане прохолодніше. І африканський антициклон приніс до Італії не лише сонце, а й маси розжареного повітря з пустелі Сахара. От так навіть. А в Італії, в цій же Італії, 29-річний громадянин Молдови Віктор Сибру вночі прийшов до в'язниці, аби його повернули, тому що йому вдома дуже спекотно. Це сталося в 3 годині ночі. Його відпустили під домашній арешт, але йому так було спекотно вдома, що він прийшов і каже: будь ласка, впустіть мене назад до в'язниці, мені дуже спекотно. На що правоохоронці пішли йому на зустріч, і тепер він сидить у прохолоді.
одному СІЗО, СІЗО до, серп, до кінця серпня. Ось от, так от, от така штука. На що люди йдуть, аби боротися з пекою, ну, так? В Італії, напевно, просто там СІЗО і кондиціонери, все нормально, так, звичайно. Друзі, якщо ви прокинулися разом з нами, от, і вам теж цікаво, що відбувається навколо нас, наша творча команда підготувала новини нового дня, які ми зараз і подивимось. Вітаю! У Бершаді, що на Вінниччині, відкрили пам'ятник Герою України полковнику Юрію Коваленку, який загинув на сході країни. На полі бою він був командиром загону 3-го окремого полку спецпризначення. На відкриття пам'ятного знаку з кам'яної стели та бронзового барельєфу загиблого військового завітали батьки та сім'я, бойові побратими, учасники бойових дій та жителі Бершаді. Захід завершився покладанням квітів до меморіалу. Наступного тижня у Вінниці відбудеться футбольний турнір, у якому братимуть участь команди сил спеціальних операцій Збройних сил України. Футбольні поєдинки проходитимуть на центральному міському стадіоні 26 та 27 липня. Вхід вільний, тож охочі вінничани зможуть безкоштовно побачити матчі. Цікаво, що у рамках цього турніру 27 липня має відбутися товариська зустріч збірної команди сил спеціальних операцій Збройних сил України зі збірною ветеранів України з футболу. Хто з вітчизняних футбольних зірок приїде до Вінниці, поки не розголошують. У Вінниці відбувся веломарафон «Поклик Деві Джонса». Траса, яку долали велосипедисти, у формі кола протяжністю майже 11 кілометрів. Усі велосипедисти старше 18 років, адже організатори вважають трасу доволі складною для дітей. Для участі у перегонах долучилися представники з різних областей України. Допускалися як професійні велосипедисти, так і ті, хто лише починає крутити педалі. У мене вся порція інформації на сьогодні. Зустрінемося вже завтра. Надзвичайно сильно радію за тих людей, які змогли долучитися до цього такого веломарафону, велопробігу, адже от з приходом тепла я сам став помічати, у нас на вулицях міста просто мільйон велосипедів, і це, ну, це тішить, це радує того, що люди займаються спортом, люди ведуть активний спосіб життя, і, ну, це навіть надихає тих людей, які ніколи до цього цим не переймалися. І навіть якщо у вас немає велосипеда, взяти його в оренду не становить якоїсь величезної проблеми. І от особисто ми так робили, наприклад, з друзями. І за цілий день накаталися так, що ну, от просто це надзвичайно круто. Друзі. Тим більше в Вінниці дозволяє інфраструктура, є багато велодоріжок. От, велодоріжок, у нас, велодоріжок у нас багато. І, до речі, є такий класний момент. Коли ти пішохід, ти так сердишся злегка на велосипедистів, що ти от йдеш попід велодоріжку або по ній, і вони тобі сигналять там. А коли ти їдеш на велосипеді, ти прекрасно розумієш, що це твоя велосипедистів, і нема чого тут так, ходити. Так, так, і розумієш, чому вони такі сердиті, тому що вони там набирають швидкість і собі їдуть. Ну, так, друзі, але от є один велосипедист, який не їздить в марафони, але тим не менш вразив абсолютно всю країну, це 23-річний українець Василь Лук'яненко. Він приголомшив інтернет-користувачів своїми трюками на велосипеді BMX, ну, це такий маленький велосипедик, і перетворив металургійний комбінат «Запоріжсталь» на парк для катання. Це вже, до речі, не вперше він робить. Він відомий тим, що для демонстрації своєї такої активності спортсмен-екстремал вибирає часто такі незвичні локації. То він в Києві катався на Хмарочосі, то у чашах радарів Національного космічного центру. Ну, одним словом, хлопець шукає адреналін. Так. Але вміло показує свою техніку. Ну, і, напевно, багато тренується для того, щоб дійсно всіх вражати. Скільки разів він падав з велосипеда, щоб навчитися? Це не так, коли в дитинстві збив коліно і там думаєш, ти герой такий. Тут набагато небезпечніша справа. А от американський відчайдуха заради романтики перекрив найбільше шосе в Х'юстоні. У такий спосіб він освічувався дівчині в коханні і просив її руку і серце. Стояла кількакілометрова величезна пробка. Ці автомобілі спиняли його друзі, аж поки дівчина не сказала так. Уяви, якщо дівчина капризна. І дуже, і сказала, я подумаю. Так чи ні, я подумаю.
І сказала, я подумаю. І так, і одна секунда плюс там 500 метрів затору, розумієш? А у світі ще не стихає хвиля ажіотажу, от такі цікавинки. У Лос-Анджелесі відбулася довгоочікувана прем'єра «Зоряних воїн», друзі. Пробудження сили у Лос-Анджелесі. І от, ну, це, мені здається, багато людей, які слідкують, там, стежать за цією епопеєю, там, вони з нетерпінням чекали, от, це вже, напевно, сьомий епізод легендарної саги «Зоряні війни». Ну, так. Фанати так чекали цієї прем'єри, що на прем'єру одягнулися в костюми цих героїв, героїв фільму. Прем'єра відбулася в Лос-Анджелесі. І ще до виходу на екран стрічки фільм уже б'є всі рекорди в кінотеатр. За перший день перепродажу він у шестеро перевищив досі найбільшу касу і приніс 6,5 мільйонів доларів по всьому світу. Тобто він ще не вийшов в прокат, але вже 6,5 мільйонів вже доларів класно. Вже класно. Ну, я собі думаю, класна така зарплата, в принципі, знаєш, такий раз. І, але стільки сил вони витрачають для того, щоб... Там ціла команда працює, я думаю. Звичайно. Що... Ви знаєте, навіть у нас у місті є багато талановитих творчих команд, які залюбки вас чекають, запрошують на різні вистави, на різні концерти. Ну і різні такі культурні такі зустрічі. Про них ви зможете дізнатися у наступній рубриці. Давайте дивитись. 28 липня у місті Бар, що на Вінниччині, відбудеться опен-ейр фестиваль «Бароко». Цьогоріч головна сцена фесту буде розташована на місцевому стадіоні. Тут гості фестивалю зможуть почути виступи гуртів-початківців, яких відібрали організатори, а також вже знаних зірок української рок-сцени. Ще однією локацією стане територія фортеці 16 століття, заснована італійкою Боною Сфорцою, з мальовничим краєвидом на річку Ріп. Вона буде майданчиком для тихої сцени та релаксу. Поруч із зеленою сценою буде представлений фестиваль громадських організацій «You Crazy Nas», що познайомить з організаціями та ініціативами з різних міст України у незвичайній інтерактивній формі. Саша, мрієш полетіти в космос? Отак, зразу, так. Мені здається... Я всерйоз, це не всерйоз? Дитяча така забаганка, просто... Типу, так. Не бажання наших батьків і не їхня там заповітна мрія, так? Ні. Я би хотів подивитися на землю так здаля, з висоти, ну, хотів би, так. А чого так ось, питає? Космічна програма НАСА вже отримує заявки для бажаючих полетіти на Марс. Ви можете оформити заявку на офіційному сайті управління. Якщо здібності кандидатури будуть відповідати всім вимогам та стандартам, то є всі шанси полетіти на Марс. Але мені здається, перші такі політи. Ну, незважаючи на те, що ти так щиро про це мені говориш, для цього треба ще, ну, таку невеличку, бо я б сказав, величку таку кучечку грошей, знаєш, для того, щоб це здійснити. Тому що це ж не просто сів собі в автобус, поїду я в Жмеринку, знаєш, подивлюсь на залізничний вокзал і там сфотографуюсь. Це на Марс, друзі, це на Марс. Ось, і мені здається, там черга бажаючих буде, як в будь-яких з дитячих садків нашого міста. Знаєш, там за 3 роки записують дитину і пишуть, ви в резерві. Ну, така система. Я не знаю, як з рішми, але от тиск 120 на 80 – це обов'язково, мені здається. 120 на 80? Тобто я вже не підходжу. Ага, я зрозумів. Але тоді я підходжу. Я номер один можеш передати, якщо є знайомі, там, які відправляють на Марс. Я підходжу. Бо завжди, коли я пам'ятаю, там ми проходили медогляд, там, чи в університеті, чи в школі, і мені лікарі гордо казали, як в космонавта тиск. Знаєш, я тим гордився, ще більше це гордився знак, тим. Це друзі, якщо мене не буде в п'ятницю на ефірі, знаєте, я вже десь підлітаю так, до червоної планети, звичайно. Ось, а стосовно червоного, у Сіднеї встановили рекорд, зараз почуєте, який світовий рекорд із заняття серфінгом. І в чому суть про червоний, я сказав, тому що серфінгом займалися Діди Морози, їх було більше, ніж 250. 250 – це така от кількість, яка мала побити рекорд, але кажуть організатори цієї акції, що їх було набагато більше.
всі дні посеред спекотного такого літочка, знаєш, Діда Мороза, свідки на дошках. Такі з бородами, так, так, шапками такими. Але мені здається, це треба бути дійсно фанатком своєї справи, щоб займатися от, і перетворювати навіть якісь звичні речі, знаєш, ну, в певне мистецтво. Ось. Я знаю, що в нас от зараз так стрімко розвивається культура здорового способу життя, здорового харчування. І це, ну, це круто, це круто. І тому для саме таких любителів або людей, які бажають розпочати, але чекають понеділка, вже пізно, але з вівторка можете розпочати. Фізкульт, привіт, дивимось і займаємось разом. Давайте. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Думаєте, для вбивчого тренування потрібен цілий тренажерний зал? А ось і ні. Пара гантелей – все, що вам потрібно для ефективного пропрацювання наших м'язів спини та плечей. Отож, розпочинаємо. Як завжди, починаємо наше тренування з розминки і розігріву наших м'язів та суглобів. Спочатку руки ставимо в сторони, зігнуті в ліктях 90 градусів, і руки наші підіймаємо догори. Тим самим ми прокручуємо наші суглоби плечей. Робимо все плавно, без різких рухів. Далі руки опускаємо і те ж саме виконуємо внизу сторони. Таким чином ми під іншим кутом розминаємо наші суглоби плечей. Далі розігріваємо наші м'язи спини. Для цього руки підіймаємо вгору і, починаючи з правої руки, лікоть опускаємо вниз. При цьому інша рука залишається вгорі. Вертаємо руку, іншу руку вниз. Стараємося відчути наші м'язи спини. Наш погляд сфокусований на руках вгорі. Дуже добре. Далі розминаємо наші кісті. Для цього плавними рухами давимо долонь об долонь таким чином. І в іншу сторону. Дуже добре. Дуже добре. Перша вправа, щоб пропрацювати м'язи спини, виконується в положенні з планки. Стаємо в планку. Потрібно одну долоню сперти на підлогу. Беремо одну гантельку. Погляд у нас вперед, спинка рівна. І тягнемо гантельку до тазу. Стараємося лікоть завести за спинку, тим самим відчути наші м'язи спини. Кожною рукою виконуємо по 15 раз. Дуже добре. Виконуємо ще 3 рази. 2. 1. І ще разок. Те ж саме робимо з іншою рукою. Впираємось на іншу долонь. Стаємо планочку, поясницю не прогинаємо і тягнемо до тазу іншу руку. Стараємося максимально звести лопатку, щоб максимально задіяти наші м'язи спини. Погляд вперед, осанка рівненька. Виконуємо ще 3 рази. 2, 1 і останнє. Дуже добре. Наступна вправа виконується з положення стоячи. Наш корпус потрібно нахилити під кутом, майже паралельно з підлогою. Лікоть підіймаємо і руки повністю опускаємо, дивимося вперед і знову підіймаємо, лопатки при цьому зводимо разом. Виконуємо 15-20 повторів. Дуже добре. Ще 5 раз. 4. 3. 2. 1. І ще разок. Хочу звернути вашу увагу, при виконанні цієї вправи не потрібно згинати руку в біцепсі. Ми тим самим переключимо наше навантаження з м'язів спини на руку. Це нам не потрібно.
Наступну вправу на спину ми виконуємо без гантелек, тільки власною вагою. В цій вправі акцентоване навантаження на відділ поясниці. Лягаємо на живіт. Руки ставимо перед собою, погляд вниз в підлогу. І підіймаємо наші руки і згинаємо одночасно в ліктях. Стараємося вигнутися. І знову. Вправу в верхній точці трішки фіксуємо, на долю секунди затримуємося, щоб ще краще пропрацювати наші м'язи. Мої колеги продовжують. Хочу звернути вашу увагу на положення лопаток. Обов'язково їх потрібно зводити. Тільки так ми зможемо гарно відчути наші м'язи. При виконанні цієї вправи ноги обов'язково потрібно тримати в повітрі. Тим самим ми ще більше навантажимо наш відділ поясниці. Ще виконуємо три рази. Два. Один. Стоп. Дуже добре. Наступна вправа на плечові м'язи виконується у поєднанні двох вправ для того, щоб одночасно пропрацювати і передній пучок наших дельт, і середній одночасно. Для цього беремо гантельки, опускаємо їх вниз, долоні дивляться вниз. Руки в ліктях трішки зігнуті, зафіксовані, і підіймаємо руки до рівня плечей. Опускаємо і так само в сторони. Для того, щоб краще зрозуміти, мої колеги продовжують, дуже часто допускають помилку, коли, пропрацьовуючи середню дельту, піднімають руки або рівними, або лікті вниз. Для того, щоб краще зрозуміти, як виконувати цю вправу, ми уявляємо, що в наших руках знаходяться пляшки з водою або глечики з водою. І ми їх просто виливаємо. Ми тримаємо в руках і виливаємо. Все. І одразу стає все зрозуміло. Ще виконуємо три рази. Два. Один. Прям видно, як напружується середня дельта і передня. Як вимикачом перемикаємо то на ту, то на ту. Дуже добре. Досить. Наступну вправу на наші дельти ми виконуємо з акцентуванням на задні дельти. Цей м'яз, він самий маленький серед цих трьох пучків, тому що ми його в повсякденному житті не задіюємо практично ніколи. Тому він зазвичай слабо розвинутий. Для того, щоб його пропрацювати, ми потрібні уважно слідкувати за виконанням техніки цієї вправи і намагатись відчути ті м'язи, які потрібно працювати. Для цього ставимо наш корпус трішки під кутом, руки розслаблені, висять, і ліктями підіймаємо гантельки в сторони. Стараємося при цьому обов'язково лопаточки не зводити. Тому що якщо ми почнемо їх зводити, ми задіємо знову спину. Якщо ви звернули увагу, ця вправа дуже схожа на виконання вправи на спину. Але єдина різниця, що тут лопаточки не зводяться. Ми стараємося всю вагу тягнути тільки плечима. Хочу звернути вашу увагу, щоб при виконанні багато разів цієї вправи, щоб ви орієнтувалися, який м'яз у вас працює, у вас в цьому місці має пекти цей м'яз. Якщо ви відчули це, то значить ви виконуєте все правильно. Виконуємо ще три рази. Два. Один. І останній. Дуже добре. Ми завершили тренування на спину та плечі. І як зазвичай, обов'язково потрібно ці м'язи розтягнути. Спочатку розтягуємо нашу спинку. Для цього беремо себе за руку. І, як би мовити, витягуємо її через голову. Ми відразу відчуємо розтягнення в цій зоні, в зоні широчайших м'язів. І так само розтягуємо іншу руку. Максимально тягнемо. Дуже добре. І так само розтягуємо наші плечові м'язи. Для цього витягуємо руку прямо. І в сторону допомагаємо іншою рукою, розтягуємо наші м'язи плечей. І іншу руку так само. Якщо ви займаєтесь партнером,
Він вам зможе ефективно розтягнути ваші м'язи плечей. Для цього потрібно руки скласти в замочок за спину. І плавними рухами підіймаємо. Партнер не нахиляється, підіймаємо вверх руки. Вам партнер підскаже, коли досить підіймати. Прекрасно. Дане тренування підходить як чоловікам, так і жінкам в різній віковій категорії, а також з різним рівнем підготовки. Отож, користуйтесь на здоров'я. Бажаємо вам удачі, гарного настрою і крепкого здоров'я. На все добре. Друзі, є цікава інформація, що українка Ольга Гюнер підкорила оперним співом суддів турецької версії «Голосу країни». Вона вийшла на сцену з композицією «О соле міо» і просто приголомшила всіх тих, хто там сидів у суддівських кріслах. І не лише суддів, її голос вразив і глядачі. Вони зустрічали її і проводжали бурхливими оплесками. Ну, а ми пропонуємо вам зустрічати пісню під назвою «Таку, як ти». Один, два. Дощ за вікном, сьогодні нас не виманити на вулицю, ноу, багато розмов. П'ятий фільм пішов, ти що давно хотіли, так і не знайшов. А видихнути дим, кімнату туманить, і 10 років пролетіло, як мить між нами. І ти тепер, мама, я на другій паспорті з вусами, але ж так само, так само. Таку, як є, йду нестями, люблю тебе. Таку, як є. Я за тобою follow, ти зі мною glow. Колись напишем книгу, може про любов, і її перекладуть потім на декілька мов. А поки білий дим кімнату туманить, і 10 років пролетіло, як мить між нами. І ти тепер, мама, я на другій паспорті з вусами, але ж так само, чуєш так само. Таку, як є, йду нестями, люблю тебе. Таку, як є. Друзі, зараз ми переглянемо невеличкий рекламний ролик, а після цього у нас у студії будуть новини, тому не перемикайтесь. Ой, хочу меду!
Ярмарок меду у Вінниці. Для вас свіжий мед 233 гривні за 3 літри. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду з 29 по 31 липня на майданчику біля гіпермаркету «Грош» на перехресті вулиці 600-річчя та вулиці Келіцької з 9 до 17 години. Запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! Доброго ранку. Коротко про останні події Вінниччини. За чисельністю поголів'я великої рогатої худоби, птиці та за обсягами виробництва м'яса і молока Вінниччина посідає перше місце в Україні. Такі підсумки за 6 останніх місяців роботи аграрного сектору області оприлюднили у департаменті агропромислового розвитку. Темпи обсягів виробництва перевищують норму, а експорт продукції у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс на 7,5% та перевищує імпорт у 18 разів. У Вінниці планують вдвічі підвищити тарифи на воду. Аби обговорити питання зміни тарифів, містян запрошують на громадські слухання. Які причини здорожчання, розкаже Вікторія Сандуляк. Вінничанка Ольга Кабак за місяць витрачає близько 8 кубів води. Каже, хоч і отримує субсидію, із пенсією 1600 доводиться економити. Субсидія в мене дають на 2,4 куби, а за остальне там вже 5 кубів вже платиться повна сума. Холодна вода стоїть 7 гривень 59 копійок куб води, а якщо буде майже 13 гривень, це в рахунку те, що я плачу, що мені дають субсидію. А без субсидії, то 8 кубів помножити на 13. Ціни на водопостачання та водовідведення планують збільшити чи не вдвічі. За словами начальника відділу з фінансово-економічної роботи та інвестицій Вінниця облводоканал Дениса Прилипка, формує тарифи Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Чинами підвищення тарифів є зростання вартості основних складових тарифів. Тобто це є хімреагенти на очищення води, є вартість електричної енергії, зростання мінімальних гарантій в оплаті праці, зростання вартості паливно-мастильних матеріалів і матеріального виробництва, зростання ставок, податків та зборів. Нинішні тарифи встановили 2 роки тому, з того часу їх не переглядали. За словами Дениса Прилипка, підвищення цін – процедура поетапна. Передусім, вінничанам пропонують взяти участь у публічних обговореннях. Протокол даного обговорення з зауваження пропозиції буде направлено до НКРІКП з метою подальшого розгляду проєктів розробників тарифів. Процедура встановлення тарифів триває мінімум 109 днів. Це в кращому випадку. Якщо, можливо, будуть якісь зауваження, пропозиції в процесі роботи і так далі, тому ми конкретно не можемо сказати, коли вони наберуть чинності. Перед тим, як долучитись до дискусії, необхідно зареєструватись на сайті водоканалу. Відкриті громадські слухання з питань зміни тарифу відбудуться 27 липня о 14 годині у приміщенні облводоканалу. Вікторія Сандуляк, Юрія Кобенчук. Новини. Пенсіонери мають можливість отримати електронне пенсійне посвідчення. Про це повідомляють у прес-службі Вінницької облдержадміністрації. За допомогою такого модернізованого пенсійного документу можна не лише отримати пенсію, а й сплатити за комунальні послуги через інтернет, розрахуватися за покупку в магазині та мати доступ до інших онлайн-послуг. Отримати електронне пенсійне посвідчення можна у пенсійному фонді. Півтора мільйона гривень з обласного бюджету виділено цьогоріч на підтримку підприємців-початківців. Про це повідомив директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку облдержадміністрації Володимир Мережко. Проведення конкурсу стартапів має на меті підтримку підприємницьких ініціатив, надання допомоги підприємцям-початківцям щодо організації та розвитку бізнесу. По 10 серпня триває розгляд бізнес-проєктів, фінансування кращих розпочнеться восени цього року. Ми розбили суму гранту на 3 блоки. Перший блок – це до 50 тисяч гривень, це реалізація бізнес-планів у різних сферах діяльності, незалежно від місця знаходження самого суб'єкта підприємництва. Наступне – це до 80 тисяч гривень, це реалізація бізнес-планів у різних сферах діяльності, виключно у сільській місцевості. І 100 тисяч до 100 тисяч гривень – це реалізація бізнес-планів, співфінансування. Ми хочемо, щоб суб'єкт підприємництва, знову ж таки, вніс свою частку не менше 30%.
відсотків від суми гранту. До нас надійшло 104 заявки, з них 37 люди, які не є підприємцями, і 67 ті, хто зареєстровані до 2 років відповідно до умов конкурсу. Щодо самих ідей, да? Ну, я такі цікаві вам розповім, це вирощування бамбуку, створення фундукового саду, от, створення крафтової пивоварні, це Ладижин, Ель Портер і інші сорта пива. Дуже цікавий проєкт кузня-шоу. І до новин спорту. Вінницькі шахісти здобули всеукраїнський кубок. Змагання проходили у Могилеві-Подільському. Там вінничани змагалися зі спортсменами Хмельницького, Жмеринки, Чернівців, Миколаєва. Спортсмени з міста над Бугом виявилися найсильнішими. Вони перемогли хмельничан, в тому числі і 2 гросмейстрів, із рахунком 3-1. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 19 градусів тепла, хмарно. Наразі це вся інформація. Далі триває програма «Новий день». Ми ж побачимось менш ніж за годину. Ось така цікава інформація, друзі. Маємо ще сказати, я, до речі, цю інформацію тримав ще від початку нашого ранкового ефіру. А знаєте чому? Тому що 24 липня в Україні всі Олечки, Оленьки, Олюні, Олюсі, Оляші святкують іменини. В перекладі Ольга зі скандинавського означає свята, освячена, велична. І походить від імені Хельга. Тому Олю приймай вітання. Я не знаю, мають зараз звучати оплески. А, дуже скромно, свята й велична, так? Зі святом тебе і всіх, кого так називаю ще. Історія свята сягає Київської Русі і повною мірою стосується княгині Ольги, легендарної жінки-правительки, яка очолила молоду державу скрутний час. За її правлінням на Русь відусіль їхали купці за хутром. Щоб не підбурювати народ на повстання, Ольга змінила правила збору данини, тобто вона стала першим таким податківцем на Русі. А ще організувала опорні пункти київської влади, погости, що стали першими адміністративно-територіальними одиницями на Русі. От бачите, друзі, я її так гарно привітав зі святом, вона мені про історію. Я думав, де тортик уже, де тортик? Я, до речі, звик, що у нас в студії часто з'являються такі різні солодкі речі, але добре, добре. Ну, якщо говорити серйозно про княгиню Ольгу, то, напевно, буде чесно звучати така фраза, як те, що вона очолює рейтинг найвпливовіших, найуспішніших жінок України. І в честь неї навіть існує, бо діє така нагорода державна, яка складається навіть з 3 ступенів. Це орден княгині Ольги. Ну, це для жінок, які зробили вагомий внесок в державній, виробничій, громадській, науковій, освітянській, культурній, благодійницьких та інших сферах життєдіяльності. Напевно, кожна жінка мріє отримувати такий орден княгині Ольги. А для того потрібно бути успішними. А успішність взагалі проявляється ще з раннього дитинства. І ми шукаємо таких діток. І наша Наталя Борецька знімає ролики про успішних дітей. Тож далі дивимося чергову серію. Сьогодні у рубриці «Успішні» чемпіон України та чемпіон світу з хіп-хопу Тимур Таренчук. Привіт, Тимур! Привіт! Чим же ж тебе привабив хіп-хоп? Мені подобається, що не одна музика з одним темпом, а швидкий, медленний такий темп. На заняттях, що ми перше робимо, ми проводимо розминку, потім ми вивчаємо танець і стараємося танцювати його під музику. 3 неділі треба на те, щоб навчитися веретушки, або стояти на голові, або хікстеп. В такому віці, коли вони приходять, саме головне до них знайти підхід. Тобто, щоб їм хотілося йти на наступний раз.
Перші заняття в нас проходили в ролі ігри, тобто ми з ним грались, там, знайомились, тобто такого плана. А потім вже почали трошки, потрошки, потрошки вивчати рухи. Потім ми вже готували з ним на конкурс і поїхав на перші змагання, там він вже виграв перше місце. І звісно, після цього пішов азарт, йому стало дуже цікаво, медалі, кубки. Він займається майже кожен день, і після цього це вже, можна сказати, вже його друга сім'я, куди він приходить з посмішкою. Тимур, тож якими такими фізичними якостями потрібно володіти, щоб так майстерно танцювати? Для цих вправ треба стрункість, плавність і чіткість. Це наш тренер допомагає вивчати ці зв'язки. Пробуємо танцювати, у нас виходить, і ми продовжуємо робити це далі. Чому я виграю перші місця? І за те, що в мене костюм із всіх костюмів виділяється. Бо це не те, щоб зайти купити в магазин костюм, а треба купити ткані, кольори, фарби, кісточки. І тоді вже шити і намалювати костюми. Ти впевнено йдеш до перемог. Розкажи нам про свої успіхи. Ось мій кубок, який я виграв саме перший. Це я їздив на чемпіонат в Чехію. Цю медаль я отримав за чемпіонат світу по хіп-хопу. І цей кубок теж я отримав. У мене ще є 20 медалів. Вони всі різні. І ще в мене є ще 5 кубків. У нього не завжди бувають перші місця, іноді в нього бувають і другі місця. І коли ось Тимура буває друге місце, тут Тимура можна побачити з іншої сторони. Він приходить на тренування, і це вже Тимура розриває, бо він хоче вже цього першого місця. Тобто в нього є такий характер, я можу це сказати, це дуже класно, коли в дитини є характер. І він вже хоче далі-далі добиватися цього першого місця. Що тобі допомагає перемагати, йти впевнено до успіху? Для того, щоб перемогти, треба виразно танцювати лицем і не забувати весь танець. А якщо забув, то можна танцювати щось своє. А якщо вже по музиці знаєш, де ти зупинився, можеш танцювати далі свій танець. Я планую надалі продовжити танцювати і, може, в майбутньому стану тренером, як наш тренер Олександра Аманова. Життя танцюриста – це дуже цікаво, тому що вже 7 років наш Тимур вже дуже відомий у Вінниці, і не тільки в Вінниці. Його вже визнають і в школах, і на вулиці, всі хочуть з ними сфоткатись. Взяти в нього міні-автограф – це дуже-дуже цікаво для нього. Програма «Новий день» триває, як і обіцяли на початку нашої програми. До нас у студії завітав Олександр Якимцев, президент міжнародної організації «Best of Вінниці», та Ксенія Писаренко, організаторка проєкту «Освітній курс урбаністики». Будемо говорити про студентів, які приїхали з 13 країн світу, аби проектувати площу Василя Стужця та взагалі вивчати урбаністику нашого міста, втім, після коротенького досьє. Олександр Якимцем, 21 рік, студент Вінницького національно-технічного університету, президент локального осередку «Best Вінниця», волонтер, любить подорожувати. У людях Олександр цінує ініціативність та щирість, мріє деякий час пожити за кордоном, вивчити німецьку мову.
Ксенія Писаренко, 21 рік, студентка Вінницького національного технічного університету, головний організатор літнього освітнього курсу від БЕСТ. Протягом 3 років приймала участь в організації усіх заходів осередку БЕСТ – хобі, інтелектуальні ігри, що деколи, подорожі, активний відпочинок та книги. Ксенія вважає себе цілеспрямованою та активною людиною, яка вміє досягати поставлених цілей. Доброго ранку. Доброго ранку. Як настрій? Як прокидалися сьогодні? Так, зраночку студенти, як прокидаються? Ой, ранок починається, мабуть, о 7 для організаторів. Так, ми маємо все підготувати і потім розбудити наших учасників курсу. Ви вже зустріли іноземних гостей? Так, так, вони приїхали ще в п'ятницю. З різних країн, так? Так, з 12 різних країн Європи. Як ви спілкуєтесь? Звичайно, ми спілкуємось єдиною мовою, це англійська мова. На англійській мові і проходять лекції, і неформальне спілкування. Ми намагаємось також і соціальну частину, щоб вона відбувалась на англійській мові. Проводимо екскурсії, спілкуємось саме на таким чином. А ще мова жестів, так, допомагає? Інколи, якщо забуваємо якісь слова, але зазвичай доволі хороший рівень мови організаторів. У вас такі однакові футболки з написами. Що це вони означають? Це, власне, футболка нашого курсу. Такі самі футболки мають учасники. Власне, тут написана і тема курсу «Wake up Neo, you are in the urbanistic world». Тобто, прокидайся, Neo, ти в урбаністичному світі. Та матриця, так? Так, так. Тема нашого курсу пов'язана з матрицею. Ми, власне, робили все промо, пов'язане на цій темі, на цьому фільмі. І, власне, пов'язане з самою темою лекції «Урбаністика». А ми досі говорили, що організація BEST. Що це за організація? Чим вона займається? Організація BEST – це акронім, тобто Board of European Students of Technology. Тобто це Рада студентів технічних університетів Європи. І наразі організація існує при 97 технічних університетах всієї Європи. А ми не є виключення. Наша локальна група вже існує 8-й рік. Щороку ми проводимо освітні курси, і організація забезпечує культурний обмін саме завдяки таким освітнім курсам ще з 1990 року. І щорічно, щосезонно студенти технічних університетів, будь-хто з них може подаватися на подібні обміни, є різні тематики. Окрім цього, організація забезпечує кар'єрну підтримку, це ярмарки кар'єр, де студенти можуть також спілкуватися з компаніями, з HR-ами. Така світова мережа ярмарка? Є бренд, тобто це Best Career Day, він відбувається в Бельгії, і відбуваються також є окремо локальні ярмарки кар'єри. Вінницький осередок також робить, він зазвичай відбувається в квітні. Ми запрошуємо і вінницькі, і українські провідні компанії, які можуть і хочуть приймати нову кров молодих студентів. Так, вони можуть неформально з ними поспілкуватися, можливо, HR розкажуть, як пройти співбесіду, чи поділяться досвідом. Тобто це такий неформальний нетворкінг. А на більшому рівні, на європейському рівні, організація робить величезний захід Best Career Day. Освітній курс проходить в Україні щороку, так, у Вінниці. А наші студенти їдуть за кордон на такий освітній курс в інші країни? Так, звісно, студенти нашого Вінницького національного технічного університету мають можливість їздити щосезонно на курси в Європу. І це доволі дешево, і для цього не потрібно ніяких специфічних знань, власне, потрібно лише написати мотиваційний лист і стати найкращим, щоб тебе вибрали. Лише стати найкращим, щоб тебе вибрали? Написати, просто дуже класно написати мотиваційний лист, розказати про себе, мати хоча б початковий рівень англійської, щоб могти спілкуватися з організаторами. І, власне, для українців доволі дешево коштує сам курс в районі 80 євро. Все залежить, власне, від країни і міста проведення курсу. Тобто витрати повністю забезпечуються за оцей маленький, за цю маленьку частинку, за 8-10 євро, але проживання і харчування все входить в цю суму. Цьогорічний курс освітній ви вибрали тему урбаністики. Чому? Власне, в нас було дуже багато ідей, яку ж саме тему обрати. Зупинилися на урбаністиці, тому що Вінниця доволі прогресивне місто в цьому
цьому плані, але і нам є куди рости, куди розвиватися, і ми подумали, що це було б дуже круто перейняти і досвід студентів з Європи, і показати їм, як в нас робиться, щоб вони, можливо, трошки змінили своє ставлення до України. Тому що, ви знаєте, є певні стереотипи по відношенню до України, до українських міст, і показавши їм Вінницю, таку красуню, яка з кожним роком стає все краще і краще, можливо, вони приїдуть до себе додому і будуть розказувати, наскільки Україна красива, гарна, наскільки вона сучасна, наскільки вона розвивається і наскільки вона по-справжньому європейське місто. Я читала, що вони будуть розробляти проєкт реконструкції площі Василя Стуса. Це одне з таких визначних міст, так, біля книжки у Вінниці. Вже є якісь напрацювання, вже якісь ідеї? Власне, лекційна частина почалася лише вчора, тобто в п'ятницю вони приїхали і лише в понеділок почали взагалі прослуховувати лекції, тому зараз вони крок за кроком починають розробляти, але поки що не можемо розголошувати ідеї. Дуже скоро буде екзамен, де ми зможемо подивитися, які ж саме ідеї вони будуть презентувати. А хто проводить лекції? Лекції вже розпочалися вчора, так? Так, так. Триватимуть? До п'ятниці включно, і в суботу буде екзамен. Це такий теоретичний матеріал, а практика? Ні, це лекції, які перетинаються з практикою. Тобто послухали трошки лекції, зробили трошки практики, перевірили, презентувалися, ідемо далі, лекції і практика. Лектори наші вінницькі, українські? Так. Вінницькі – це архіклаб, спілка молодих архітекторів України. Це насправді найкращі архітектори Вінниці, мабуть, які є. Вчора так почали плідно вже працювати, теж лекції англійською мовою. Учасники дуже задоволені і приголомшені насправді. І рівним, я думаю, теж лекції також. Взагалі, яка взагалі ціль цього проєкту? Все ж таки будуть за цими планами реконструювати площу Стуса? Чи це такі пробні варіанти? Ми сподіваємося, що ці проекти дійсно війдуть в конкурсну частину, тобто конкурс на подання проєктів на реконструкцію цієї площі був продовжено. Тобто спочатку він оголосився, потім була інформація про те, що, скоріш за все, термін вже пройшов і він закривається, але після цього продовжили термін. Ми сподіваємося, що найкращі ідеї, які європейські студенти зможуть запропонувати, будуть все ж таки в кінцевому проєкті. Взагалі, як все відбувається спілкування? 13 країн, так? Звідки саме приїхали? Ой, багато. Багато країн. Греція, Італія, Іспанія, Угорщина, є з Росії, Чехія, Німеччина, Бельгія, когось забула? Польща. Польща, так. Так, 12 країн. Хто ще в нас? Угорщина точно ще. Ні, Угорщина назвали. Добре, мабуть, це все, але дуже різноманітні так учасники. Українці теж є? Чи тільки вінницькі наші? Українці лише в якості організаторів. Як проходить це все навчання? Власне, навчання ми стараємося перетинати з певними якимись соціальними активностями. Тобто, щоб не загружати їх постійно лише одними лекціями, в них перша половина дня і частинка другої половини дня – це лекції, а після того вже йде екскурсія, певні якісь активності спортивні, тобто ми хочемо розбавляти і перемішувати, так, щоб їм було це цікавіше і щоб вони могли якомога краще дізнатися про Вінницю. Якісь екскурсії ви проводите? Так, звичайно. Так? Наприклад, учора була така частина соціальної частини, як Ukrainian Lesson. Ми їм розповідали цікаві факти про Україну, ми їм розповідали про наших винахідників, про нашу культуру, показували українські мультфільми, тобто так, з субтитрами англійськими. Ми грали з ними в ігри, правда чи неправда, і їм це дуже подобалось. Наприклад, на сьогодні ми ведемо їх в краєзнавчий музей, де є година програма англійською мовою, і потім будемо вести їх до музею автомобільних моделей. Так. А, наприклад, в інші дні це буде лазертаг, вони будуть грати в лазерні бої. А, крім того, роу-парк на Вишенському озері, вони будуть лазити, відпочивати, спілкуватися на свіжому повітрі, підкорювати так
би мовити, нові вершини. Окрім того, і музей Пирогова відвідують, і просто відпочинуть так. Тобто і вони місто бачили. Наприклад, у нас в неділю було сіті-ралі на 4 години. Вони відвідували найвідоміші точки і найпопулярніші місця відпочинку нашого міста, читали вірші Шевченка англійською мовою, співали разом з прохожими людьми. Так, вони намагалися і по фонтанам всім походити, і загадки повідгадувати. Тобто це було дуже-дуже активно, а потім і після цього всього вони відвідали безпосередньо фонтан, вечірню програму, і дуже залишилися задоволеними. Дуже хочеться, хто приїздить до Вінниці, чи це іноземці, чи це просто з інших регіонів, дуже хочеться почути щось хороше, про їхні якісь враження. Діляться з вами враженнями? Звісно. Чи, можливо, щось їм не сподобається, їм щось, може, дивне в нас? Ні, насправді їм дуже подобається Вінниця. По-перше, вона доволі компактна, їм дуже подобається саме центр міста, але їм також сподобалася алея на проспекті Космонавтів, наскільки вона зроблена по-сучасному. Так, загалом вони діляться майже кожен день своїми враженням, тобто десь щось побачили, одразу кажуть про це. І дуже багато таких схвальних викликів по типу «Воу, круто!» і починають розказувати, що в них не так, або, можливо, в них колись таке було, але зараз такого нема. І так. Хоч хтось з них розуміє українську мову, хоч якісь слова, чи так намагаються вивчити? Наприклад, вчора поляк привітався зі мною і сказав «Привіт». Тобто, ну, навіть Ukrainian lesson, він допоміг їм. Вони і розмовляли діалоги українською мовою, а потім їх і використовували в житті. Тобто, вони пишуть «Добраніч», кажуть «Привіт». Ну, тобто, слов'яни точно вони розуміють і можуть відтворювати, а, наприклад, французи, іспанці, італійці, вони потроху намагаються, але, ну, ще не дуже виходить, але я думаю, під кінець курсу вони будуть робити це ідеально. Курс триватиме до 30-го? Так, до 30 липня, так, до понеділка включно. А на наступний рік плануєте щось? Так, звісно. Правда, ми ще не задумувалися про тему курсу, але в планах є. В планах є. Я вам дякую за розмову. Бажаю, аби все вас вдалося, аби презентували найкращі проекти нашої площі Василя Стуса. А я телеглядачам нагадаю, що в нас в гостях Олександр Якимцев, президент міжнародної організації «Best у Вінниці», та Ксенія Писаренко, організаторка проекту «Освітній курс урбаністики». Після невеличкого рекламного ролику дивіться музичний кліп, після якого ми знову повернемося до нашої студії. Ярмарок меду у Вінниці. Для вас свіжий мед 233 гривні за 3 літри. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду з 29 по 31 липня на майданчику біля гіпермаркету «Грош» на перехресті вулиці 600-річчя та вулиці Келецької з 9 до 17 години. Запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! Тих, хто прокинувся і хоче підняти собі настрій, ми підготували для вас музичну композицію української мови. Тож далі слухаємо і насолоджуємося. Одна земля під ногами, одне таксі, одна пісня, один на північний дзвінок. І все, що станеться з нами, не описати словами цю магію і цей зв'язок. Така романтика, і є хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика, у грудях б'ється на виліт моя 30-та весна. Та зустріч не випадкова, минулим жити не хочеться, хочеться далі іти.
пісні обличчя по колу. І так важливо, що десь вдалині в мене досі є ти. Така романтика і хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика у грудях б'ється на вирід, моя тридцята весна. Одна земля під ногами, і вечір вояний квітом бузковим не хоче йти. І все, що станеться з нами, хай буде виключно з нами, то наші з тобою хрести. Така романтика і хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика у грудях б'ється на вирід, моя тридцята весна. І є хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика у грудях б'ється на вирід, моя тридцята романтика. І є хвилини, що варті усього людського життя. Така романтика у грудях б'ється на вирід, моя тридцята весна. Така романтика. Сподіваюсь, музичний кліп вам сподобався. Щойно в нас були гості студенти технічного університету, а цікаво те, що 6 українських закладів вищої освіти увійшли до світового рейтингу найкращих університетів. Так, з-поміж українських університетів найвищі позиції займає Харківський національний університет імені Каразіна, Київський національний університет імені Тараса Шевченка, Київський політехнічний інститут Сікорського, Харківський політехнічний інститут, Сумський державний університет і Донецький національний університет імені Василя Стуса, який знаходиться у Вінниці. Юху! Є багато закладів, які завжди очолюють такі рейтинги, я б сказав. І на перших місцях рейтингу світового вищі навчальні заклади США. Це саме Масачусетський технологічний, Стенфордський, Гарвардський, Каліфорнійський і на п'ятому місці Кембриджський, що знаходиться у Великій Британії. Основу рейтингу становить анкетування роботодавців і викладачів з усього світу. Тобто опитували викладачів, науковців, так, і роботодавців, напевно, найперше. Тобто звідки, з яких університетів беруть студентів. Чи хороші кадри. Звичайно. Але навіть наші українці з усіх перечислених, перерахованих, так, мені здається, в кожному із них наші українці є. І навіть якщо, можливо, там не завжди там, який там учень, який там закінчив там 31-ту чи 35-ту школу і там одразу вступив в університет, можливо, ні, але українського походження навіть багато студентів є, і, до речі, які роблять вагомі такі якісь відкриття, і технічні, і наукові, українців, знаєте, нашого цвіту по всьому світу. І це дуже приємно, ми цим пишаємося і хочемо сказати, що це дуже круто. І ще українці полюбляють навчати, що вони розумні, так? І навчають інших, звичайно. Навчають інших. І маємо сказати, що от це
ну, дозволяє навіть популяризувати українську мову по всьому світу. І дуже класно, коли є діаспори в різних країнах наші. І вони, ну, свого роду, як такі, от ми українці, як маленькі касти, знаєш, там в кожній країні. І ми, ну, приємно, коли ми не забуваємо оте своє, коли ми, ну, не асимілюємося з іншими, знаєш, а отак. Отак, тримаємося разом, ми єдине ціле, і наша мова, вона завжди нас вирізняє з-поміж інших ДНК мов. ДНК нації, так? Так, звичайно. Мова. І є, скажімо так, мій улюблений момент. Я завжди, ну, так якось класно ставлюсь до людей, які намагаються вивчати мову, які навіть нею в певній мірі хизуються. От в мене є багато знайомих, які, ну, акцентовано, правильно, шикарно, влучно, добірно, там от, ну, от закручують такі мовні якісь повороти, розвороти, це мовні кайфово. Смаколики. О, так це називається в загальному. Як каже наступна наша ведуча, мовні смаколики, в рубриці «Мовознай». Тож, дивимося «Мовознай», вивчаємо українську мову, удосконалюємо її і будемо розумними і грамотними. Тож, далі «Мовознай». Вітаю вас, шановні телеглядачі, на каналі Вінтера. У нашій барвистій мові, на превеликий жаль, багато словесного сміття. Особливо потерпає мова від суржику. Нині, як ви вже зрозуміли, мова піде про суржик. І не про той, який є мішаниною зерна, жита, пшениці, ячменю, вівса – або низькосортним борошном з такого зерна, а про той, який руйнує українську мову, тобто про суміш з двох мов. Дуже небезпечно перекладати російський вислів першим ліпшим словом, бо трапляються справжні пастки. Як же впораються з перекладом вінничани? Ми запитали в мешканців нашого міста, як українською мовою буде звучати репліка «Закрой форточку». А то «квартирка» була, «форточка» – це русське слово. «Квартирка» українською. «Закрий фіртку». «Закрий квартирку». «Закрий форточка» – «квартирку». «Закрий фіранку». «Зачини». «Квартирку». Квартирку? Закрий квартирку. Форточка, квартирка, а закрий? Що, закрий, не так і буде? Закрий квартирку. Закрий фіранку. Закрий вікно. Закрий квартирку. Квартирка. Закрий фрамугу. А зачини квартирку. Закрий квартирку. Зачини квартирку. Так привик вже ці слова з самого рождення, на чотки говорити. А воно, кажеться, русське слово, а в нас дійство було. Ви бачите, що є ще багато мовного бур'яну, тому будемо полоти. Правильний український відповідник репліки «Закрой форточку» – «Зачини квартирку» і не «квартирку», бо це зменшено пастливе від «квартира», а саме «квартирку» – шибку у вікні, вставлену в раму, яку можна відчиняти для провітрювання приміщення. А зараз про інші репліки, які ви можете вживати, перебуваючи у своєму помешканні. Часто чуємо «У мене похожа планіровка», а потрібно «У мене подібне планування». Кажіть не «Прихожа в нас велика», а «Передпокій у нас великий». Не «Уютна столова», а «Затишна їдальня». Неправильними є такі репліки. Загранична мебель, книжний шкаф, нові стула, коврові дорожки. Правильно казати – імпортні меблі, книжкова шафа, нові стільці, килимові доріжки або хідники. Де у вас зеркало? У цій фразі також є помилка. Потрібно? Де у вас дзеркало?
Не відкрий двері, а відчини двері. Не роздівайтесь і проходьте, а роздягайтесь і заходьте. Або прошу заходити. Як бачите, є велика різниця між тим, як ми говоримо і як потрібно говорити справжньою українською мовою. Суржик називають мовною недугою, яку треба лікувати. Однак одужання від хвороби потребує не лише медикаментів, але й бажання хворого. Поповнюйте свій словниковий запас дивовижними українськими словами, які допоможуть вам позбутися набридливого суржику. Подейкувати. Що означає це самобутнє українське слово? Звернімося по допомогу до наших маленьких експертів. Подейкувати? Угу. Не знаю. Доставати. Ну, говорити. Передавати чутки. Невідомий. Кажуть. Подейкувати – це розповідати, говорити щось ним. Подякувати. Подякувати. Говорити. Не знаю. Говорити. Думки наших маленьких експертів є для нас дуже цінними. Але загляньмо до словників і творів українських письменників. Подейкувати – це говорити, розповідати що-небудь про когось або щось, передавати чутки, поголоски. Наприклад, що ж там подейкують на базарі? Які там новини? Юрій Смолич. Подейкували про можливий прихід військ на Ливайка. Іван Ле. Недарма ж подейкують, що молоді козаки обмазуються товстим шаром багнюки, аби комарі не дісталися шкіри. Володимир Рудківський. Здивуйте рідних своєю грамотною і багатою мовою. Творімо українську мову разом. Наступної зустрічі на вас чекатимуть нові мовні смаколики. Круто, друзі. До речі, людей, які читають книги, їх відразу видно. А можливо, напевно, їх вірніше сказати, їх одразу чути. Тому що їхній словниковий запас щодня збагачується цікавими словами, якими вони, можна так сказати, вміло оперують. Про те, що я говорив перед рубрикою «Мовознай». І слухати таких, саме задоволення, ви знаєте. І ми продовжуємо вас знайомити з особливими українськими словами, які замінять, як каже наша ведуча, надокучливий суржик у спілкуванні. Тож, гайда збагачувати свій словниковий запас. Отож, перше слово – анітелень. Гарно звучить. Анітелень. Анітелень. Якби мене просто одразу запитали, що таке анітелень. Анітелень, можливо, це якесь там ритуальне слово там під час магічного якогось обряду. Анітелень, халилуя. Це значно простіше. Анітелень – це ні слова, ні звуку. Воно точно знадобиться в повсякденному житті, це слово особливе, якщо сказати дітям. Анітелень. І дитина одразу заспокоїться, бо не буде знати, що це ні, за слово, що Оля, мама хоче. Оля, ні. Якщо ти зазвичай до дитини казала ані звук, або тихо, діти, там, а потім сказала анітелень, вони просто подумають, що з мамою щось сталося, розумієш? Тобто замість ч-ч-ч-ч, анітелень. Але мені здається, є слово, яке зараз буду презентувати я, воно набагато крутіше. Слово «цмулити». Цмулити – це означає пити щось із насолодою. Ідеальна картина – десь на узбережжі моря ви цмулите про холодний коктейль або пиво. Ось, якщо це дійсно так, то ми можемо там по-доброму позаздрити, але уявляєш там… Гарне слово «цмулити». Але от я ще трішечки, якщо можна, там, продовжу тему. Кохана. Я тебе запрошую увечері на вечерю, на романтичну вечерю. Ми будемо їсти різні смачні страви від шеф-кухаря і цмулити про холодні напої. Я думаю, вона згодиться, але
якщо не боїться експериментів. Смулити про холодні напої. Ну, шикарно. Наступне слово – виднокрай. Це те саме, що обрій, але або горизонт, але як гарно звучить. Угу. Не горизонт, а виднокрай. Виднокрай. До речі, вчора... Сонце заходить за виднокрай. Ми їхали поблизу Калинівки і бачили подвійну таку веселку там, з одного боку, прямо так, і на інший. Майже повну таку, знаєш. Але на фоні таке грозове небо було страшне, як у фільмах про, такі, про урагани. Знаєш, так, але виднокрай був просто ідеальний. Ти сфотографував? А як же? Я закинув сторіс і вже там 3000 людей це все побачили, тому все нормально. Наступне слово – шубовснути. Ну, це слово, мені здається, знайоме всім. Це плюхнутися у воду або пірнути, роблячи от такі сплески. І, в принципі, якби у нас було зараз так само спекотно, як в Італії, то бажання шубовснути десь в басейн або в море там з пірса, то було б набагато більше, ніж в прохолодну таку дощову погоду. Цьому, от, я так думаю. Коли спека, і ти хочеш зануритись у воду, мені здається, що слово «шубовснути» найкраще підходить до цієї, такої атмосфери. Далі слово «кипкувати». Глузувати, сміятися більш з кого-небудь, чого-небудь, насміхатися. Ми схвалюємо гарне почуття гумору, але радимо вам не переходити межу, аби нікого не образити. Це є таке сучасне слово, до речі, воно ну, дуже близьке до цього, але я не знаю, наскільки воно є в словниковому такому, в словникових добірках, тому що воно, це так як слово «хайп», як слово, ну там різні ці «вайн», «вейп» і так далі, ці нові слова, які з'явилися тут. Мені здається, воно не зовсім літературне, але близько кипкувати, тролити кажуть. Знаєш, ну, тобто це з соціальних мереж таке слово є теж, але от, ну, воно не так милозвучно звучить, от, не так класно звучить, як от слово «кипкувати». Якось воно так мило навіть. Уторопати – це зрозуміти або сприйняти зміст сказаного чи написаного. Ну, я думаю, ми так логічно підводимо до того, що всі наші телеглядачі уторопали, що наступна, ну, наступний сюжет буде такий про слово дня. Давайте вчити вірменську мову. Привіт, мене звати Аїда. У рубриці «Слово дня» вивчаємо вірменську. Гангстаналь. Саме так вірменською буде відпочивати. Запам'ятайте, гангстаналь. Є сірумем гангстаналь. Я люблю відпочивати. Гангстаналь амара. Відпочивати влітку. Гангстаналь горціце то. Відпочивати після роботи. Сподіваюся, ви запам'ятали. До наступного уроку. Програма «Новий день» триває, а ми продовжуємо ділитися з вами цікавими історіями, якимись курйозними випадками. Так, англійська родина з Вінчестера скасувала свою поїздку на Майорку через домашнього улюбленця кокера спанієля на прізвище Беллі. Він погриз паспорти їхніх дітей. Уявляєш, пара заплатила 3300 доларів. І готові були з дітьми їхати у двотижневу відпустку. Напередодні зібрали всі документи, але дитячі паспорти залишили на видному місці. І от зранку чоловік почув шум собаки, спустився на кухню і побачив лише погризені документи. Незважаючи на те, що я сміюся, це насправді дуже сумна ситуація. Коли ви збираєтесь на відпочинок, все у вас готово. Знаєш, ну, коли ти спочатку сказала через домашнього улюбленця, я думав, можливо, не хотіли залишати, щоб він не сумував, але він наробив ну, таких нехороших справ ще на 1300 доларів. Тому що саме стільки вони заплатили для того, аби перенести поїздку через місяць, тому що вони намагалися через сервіс там через добовий сервіс відновлення паспортів швидко їх зробити, але їм просто відмовили. А в аеропорту насправді на цю от жіночку дивилися трошечки як не з повна розуму, тому що вона принесла залишки, які сама власну ручку склеювала. Ну це дійсно було б смішно. Знаєш, це як я ну є випадок був там, от в місті, де я народився, там була одна жіночка, якій не подобалось її ім'я в паспорті. Там було написано Віра,
її звали так, вона вирішила, що так не, ну, це не, і це ім'я не відповідає її там релігійним переконанням. Вона була дуже набожна, вона просто ручкою, синьою звичайною ручкою виправила на Віра, знаєш. І потім в неї почалось багато проблем, зате вона була щаслива. Якщо ваші плани на відпустку ніхто не зіпсував, ніякі домашні улюбленці, ніякі погодні умови, і ви все ж таки відправились на відпочинок, не забудьте взяти з собою камеру і відзняти свій відпочинок, свої якісь пригоди і прислати нам на нашу сторінку Facebook UA Вінниця. І ми обов'язково покажемо це відео у рубриці «Привіт, хелло, бонжорно», як це зробила наша наступна героїня. Тож, дивимось. Так, мы в самой большой в мире Медине, в Фесе. Вот только что нам экскурсовод сказал, что здесь 9000 улиц и больше 3000 мечетей. Ходить по Фесу самостоятельно можно, как бы тут безопасно, но не то чтобы потеряться, есть риск. А вы можете просто зря блукать здесь и не найти то, что стоит здесь посмотреть. Потому что увидеть самые интересные места, конечно, можно здесь в основном с местным гидом. Конечно, Фес, он более... как мне кажется, уже более туристический, чем Мекнес, в котором мы были. Поэтому здесь больше сервиса, чем в Мекнесе. Ну, может быть, такое первое впечатление. Наверное, всю пройти Медину невозможно. Но тут будут запахи, поэтому готовься. Тут разные запахи могут быть. И не очень приятно. Вот рыбу продают. Что? Ну, рыба – это нормально. Вот куриц продают. Давай, иди вперед. Да, живые курицы на вес. Попробуй. Bueno, sin lugar tradiciones. Гоша, Гоша. Попробуй сладко. Это щербет. ЮНЕСКО, да. Это 5000 квадратных километров и 250 тысяч жителей. Четверть миллиона. В принципе, как говорит гид, количество населения росло бы и больше, но, к сожалению, город огражден стенами, и он расти внешне больше не может. Да и вверх особенно. Старый город, да. Вверх тоже. Вот ослик, например, идет, вот прям волшебно все. Я спросила, достаточно ли работы для всех этих людей, которые здесь продают. Продать means watch out. Watch out.
то есть когда, то есть достаточно работы, потому что продавцов здесь просто море. Кто покупает? Судя по тому, что сколько здесь человек живет, то есть по всей видимости, ты говоришь, что это система на самообеспечение. Когда по Медине идешь, не всегда понятно, какая погода. Вот только выходя сюда, можно понять, что солнце оказывается у нас. Как пахнет. Здесь, видишь, целый квартал резчиков по дереву. Какие светильники красивые, да? Это ручная работа. А, конечно, ручная. Тут по-другому не бывает. Ни штука не за денег. Специально дают мяту, чтобы... Это производство. Да, чтобы от этого всего производства выделки кожи вытерпеть, потому что запах очень неприятный. Тут может и стошнить. 11th century tannery. 11th century. С 11 века здесь делают кожу. So when the slaters use different type of animals, cow, camel, goat and sheep. They bring the leather here. The first step, we wash the leather in washing machine. Что такое, ребят? Это тоже делают. И что? Ужас, какой запах. Общага студенческая. Друзі, наша команда завжди звикла ділитися з вами найцікавішою, найальтернативнішою та от, ну, найрізноманітнішою інформацією. Але от ми постійно намагаємося подарувати вам позитив, постійно намагаємося вас чимось здивувати. Різні курйози, веселі, смішні, різні цікаві історії, видатні люди. Але ми також намагаємося не оминати суспільно значимих проблем і, ну, таких питань, які пов'язані з життєдіяльністю наших громадян і які, ну, можливо, навіть трішечки болючі. Так, 30 липня – Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Тож, якщо вас позбавляли вільного пересування та спілкування з родичами, з родиною, відібравши ваші документи, або ж, якщо вам пообіцяли добре оплачувану роботу в Україні або ж за кордоном і не заплатили за ту роботу, яку ви виконали, якщо вас примушували відробляти неіснуючі борги, або вас втягнули у злочинну діяльність шляхом примусу, шантажу або насильства, є підстави вважати, що ви стали жертвою торгівлі людьми. Якщо є історія така в вашому житті, обов'язково з нами поділіться. Пишіть нам на нашу сторінку у Facebook UA Вінниця і обов'язково діліться. До нас у студії 30 липня завітають експерти, які розкажуть, що робити або не потрапити в таку халепу, або що робити,
Якщо вже навіть така потрапили, історія так відбулася в вашому житті, обов'язково включайте в понеділок, 30 липня, програму «Новий день», і ми обов'язково піднімемо ці питання і обговоримо цю таку надважливу тему. Друзі, а поки що ми подивимося невеличкий рекламний ролик, а після нього одразу випуск новин, тому залишайтесь з нами. Ярмарок меду у Вінниці. Для вас свіжий мед 233 гривні за 3 літри. Беріть бутиль на обмін та приходьте за здоров'ям на ярмарок меду з 29 по 31 липня на майданчику біля гіпермаркету «Грош» на перехресті вулиці 600-річчя та вулиці Келецької з 9 до 17 години. Запрошує торгова марка «Козацький мед». Приходьте та будете здорові! Доброго ранку. Коротко про останні події Вінниччини. За чисельністю поголів'я великої рогатої худоби, птиці та за обсягами виробництва м'яса і молока Вінниччина посідає перше місце в Україні. Такі підсумки за 6 останніх місяців роботи аграрного сектору області оприлюднили у департаменті агропромислового розвитку. Темпи обсягів виробництва перевищують норму, а експорт продукції у порівнянні з аналогічним періодом минулого року зріс на 7,5% та перевищує імпорт у 18 разів. У Вінниці планують вдвічі підвищити тарифи на воду. Аби обговорити питання зміни тарифів, містян запрошують на громадські слухання. Які причини здорожчання, розкаже Вікторія Сандуляк. Вінничанка Ольга Кабак за місяць витрачає близько 8 кубів води. Каже, хоч і отримує субсидію, із пенсією 1600 доводиться економити. Субсидії в мене дають на 2,4 куби, а за остальне там вже 5 кубів вже платиться повна сума. Холодна вода стоїть 7 гривень 59 копійок куб води, а якщо буде майже 13 гривень, це в рахунку те, що я плачу, що мені дають субсидію. А без субсидії, то 8 кубів помножити на 13. Ціни на водопостачання та водовідведення планують збільшити чи не вдвічі. За словами начальника відділу з фінансово-економічної роботи та інвестицій Вінниця облводоканал Дениса Прилипка, формує тарифи Національна комісія, що здійснює держрегулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Чинами підвищення тарифів є зростання вартості основних складових тарифів. Тобто це є хімреагенти на очищення води, є вартість електричної енергії, зростання мінімальних гарантій в оплаті праці, зростання вартості паливно-мастильних матеріалів і матеріальне виробництво, зростання ставок податків та зборів. Нинішні тарифи встановили 2 роки тому. З того часу їх не переглядали. За словами Дениса Прилипка, підвищення цін – процедура поетапна. Передусім, вінничанам пропонують взяти участь у публічних обговореннях. Протокол даного обговорення з зауваженням пропозиції буде направлено до НКРЕКП з метою подальшого розгляду проєктів розробників тарифів. Процедура встановлення тарифів триває мінімум 109 днів. Це в кращому випадку. Якщо, можливо, будуть якісь зауважені пропозиції в процесі роботи і так далі, тому ми конкретно не можемо сказати, коли вони наберуть чинності. Перед тим, як долучитись до дискусії, необхідно зареєструватись на сайті водоканалу. Відкриті громадські слухання з питань зміни тарифу відбудуться 27 липня о 14 годині у приміщенні облводоканалу. Вікторія Сандуляк, Юрія Кобанчук. Новини. Відтепер пенсіонери мають можливість отримати електронне пенсійне посвідчення. Про це повідомляють у прес-службі Вінницької облдержадміністрації. За допомогою такого модернізованого пенсійного документу можна не лише отримати пенсію, а й сплатити за комунальні послуги через інтернет, розрахуватися за покупку в магазині та мати доступ до інших онлайн-послуг. Отримати електронне пенсійне посвідчення можна у пенсійному фонді. Півтора мільйона гривень з обласного бюджету виділено цьогоріч на підтримку підприємців-початківців. Про це повідомив директор департаменту міжнародного співробітництва та регіонального розвитку облдержадміністрації Володимир Мережко. Проведення конкурсу стартапів має на меті підтримку підприємницьких ініціатив, надання допомоги підприємцям-початківцям щодо організації та розвитку бізнесу. По 10 серпня триває розгляд бізнес-проєктів, фінансування кращих розпочнеться восени цього року. Ми
розбили суму гранту на три блоки. Перший блок – це до 50 тисяч гривень, це реалізація бізнес-планів у різних сферах діяльності, незалежно від місця знаходження самого суб'єкта підприємництва. Наступне – це до 80 тисяч гривень, це реалізація бізнес-планів у різних сферах діяльності, виключно у сільській місцевості. І 100 тисяч до 100 тисяч гривень – це реалізація бізнес-планів, співфінансування. Ми хочемо, щоб суб'єкт підприємництва, знову ж таки, вніс свою частку не менше 30% від суми гранту. До нас надійшло 104 заявки, з них 37 люди, які не є підприємцями, і 67 ті, хто зареєстровані до 2 років відповідно до умов конкурсу. Щодо самих ідей, да? Ну, я такі цікаві вам розповім, це вирощування бамбуку, створення фундукового саду, от, створення крафтової пивоварні, Ладижин, Ель Портер і інші сорта пива. Дуже цікавий проєкт «Кузня шоу». І до новин спорту. Вінницькі шахісти здобули всеукраїнський кубок. Змагання проходили у Могилеві-Подільському. Там вінничани змагалися зі спортсменами Хмельницького, Жмеринки, Чернівців, Миколаєва. Спортсмени з міста над Богом виявилися найсильнішими. Вони перемогли хмельничан, в тому числі й 2 гросмайстерів із рахунком 3-1. І на завершення про погоду. Зараз у Вінниці 19 градусів тепла, хмарно. Наразі це вся інформація. Далі триває програма «Новий день». Наступний випуск новин дивіться о 13:30. Вдалого дня і зустрінемось. Дякуємо журналістам телевізійних новин Вінниччини за, як завжди, достовірну та оперативну інформацію. А ми теж продовжуємо з вами ділитися цікавими новинами. Так, в Україну вперше завітала оригінальна скрипка Моцарта. Побачити, почути реліквію могли гості фестивалю «Львів Моцарт» на концерті «Закритті» у Львові. Скрипка Вольфганга Моцарта зазвичай знаходиться у місті Зальцбург. За весь час її кілька разів вивозили з музею. Це в Японію, Італію, Швейцарію, Литву та на Кубу. І от зараз в Україну. Друзі, постійно в нашій студії щоранку дівчата завжди, ну так в лапках можу сказати, знущаються з мене по-доброму. Вони постійно готують якісь слова або іноземного походження, або там українські, якісь там супер автентичні, правдавні, і всіляко намагаються мене отак завести в якусь таку ситуацію. Незручну, але то все по-доброму. Я підготував 3 слова для Олі і зараз перевірю, чи вона от компетентна в цьому чи ні. 3 слова. Грай, око і тур. Тобі про щось говорять? Говорять. Це герої мультсеріалу про козаків, про цих шибайголовів, на якому виросло на цих мультфільмах, які складаються з 9 серій, виросло не одне покоління. А написав, намалював їх український художник Едуард Кирич. Тож дивимося зараз мультик про пригоди Грая, Ока і Тура, як козаки сіль купували.
Thank you.
Міжнародні змагання равликів на швидкість. Такі равликові забіги відбуваються там уже півстоліття в Британії. Слизьких конкурсантів дозволено приносити своїх або ж тих, які знайшов десь цей день змагань. Цьогорічно переможця господар знайшов у власному садку день змагань. За перше місце равлик отримав приз у вигляді пучка соковитого салату. Отакий равлик. Переможець. Така інформація, друзі. Ми обговорювали, ну, за лаштунками, поки дивилися мультик, такий момент, що воли, якими там раніше їздили в Крим посіль, вони рухались дуже повільно. От, але це ніщо в порівнянні з тим, як рухаються равлики. От, наприклад, в Закарпатті теж провели такі змагання. Відстань їм треба було подолати 35 сантиметрів. Було 8 учасників, як їх називали, 8 спортсменів, тобто в кожного було по равлику. Багато хто відмовився стартувати. Є така ДНС, ну, в спортивній там термінології є така штука, do not start, ну, типу, не стартували. Є такі, що ДНФ, do not finish, і, скажімо так, але є такі, які перемогли, їх заохочували водою, всіляко там, ну, напевно, не підштовхували. Так, але підбадьорювали. Пози. Чемпіон, переможець, подолав дистанцію. Вона. Так, це була вона. Вона, він, так, переможниця, подолала дистанцію 35 сантиметрів за 27 хвилин, друзі. Ось така швидкість равликів. Ну, цікаво, правда? А більш цікаво, які ще новинки нам розкаже Інна Галецька у рубриці «Новини нового дня», тож дивимося. Вітаю! У Бершаді, що на Вінниччині, відкрили пам'ятник Герою України полковнику Юрію Коваленку, який загинув на сході країни. На полі бою він був командиром загону 3-го окремого полку спецпризначення. На відкриття пам'ятного знаку з кам'яної стели та бронзового барельєфу загиблого військового завітали батьки та сім'я, бойові побратими, учасники бойових дій та жителі Бершаді. Захід завершився покладанням квітів до меморіалу. Наступного тижня у Вінниці відбудеться футбольний турнір, у якому братимуть участь команди сил спеціальних операцій Збройних сил України. Футбольні поєдинки проходитимуть на центральному міському стадіоні 26 та 27 липня. Вхід вільний, тож охочі вінничани зможуть безкоштовно побачити матчі. Цікаво, що у рамках цього турніру 27 липня має відбутися товариська зустріч збірної команди сил спеціальних операцій Збройних сил України зі збірною ветеранів України з футболу. Хто з вітчизняних футбольних зірок приїде до Вінниці, поки не розголошують. У Вінниці відбувся веломарафон «Поклик Деві Джонса». Траса, яку долали велосипедисти у формі кола протяжністю майже 11 кілометрів. Усі велосипедисти старше 18 років, адже організатори вважають трасу доволі складною для дітей. Для участі у перегонах долучилися представники з різних областей України. Допускалися як професійні велосипедисти, так і ті, хто лише починає крутити педалі. У мене вся порція інформації на сьогодні. Зустрінемося вже завтра.
Така цікава інформація, друзі. Я знаю, що багато хто з вас полюбляє відпочивати навіть серед будніх днів. Тому у нас є такий сюжетик невеличкий. Він є нашою такою постійною рубрикою, яка є для всіх любителів творчості, відпочинку. Рубрика «Афіша». Давайте подивимося, що буде цікавого. «28 липня у місті Бар, що на Вінниччині, відбудеться опен-ейр-фестиваль «Бароко». Цьогоріч головна сцена фесту буде розташована на місцевому стадіоні. Тут гості фестивалю зможуть почути виступи гуртів-початківців, яких відібрали організатори, а також вже знаних зірок української рок-сцени. Ще однією локацією стане територія фортеці 16 століття, заснована італійкою Боною Сфорцою, з мальовничим краєвидом на річку Ріп. Вона буде майданчиком для тихої сцени та релаксу. Поруч із зеленою сценою буде представлений фестиваль громадських організацій «You Crazy Nas», що познайомить з організаціями та ініціативами з різних міст України у незвичайній інтерактивній формі. Програма «Нового дня» добігає кінця. Сьогодні ми вам розповідали багато чого цікавого, цікаві інформації з світу, з України. До нас у студії завітали студенти технічного університету, які розповідали про курси урбаністики для іноземних студентів, які приїхали з 13 країн світу, їх 22 студента. В кінці курсу вони подадуть проекти на реконструкцію площу Василя Стуса. Тож, дякуємо, що дивилися. Друзі, а ще ми маємо вам сказати, що всіх, кого звуть Оля, у них сьогодні День Ангела. Ми вас вітаємо, бажаємо всього найкращого, класного настрою вам, сонечка, позитиву і тепла. Побачимось уже завтра о 7:00 ранку. Бувайте! До зустрічі!